Показати себе та перейняти досвід. Таким є головне гасло ініційованого головою Уманської райдержадміністрації Ігорем Миклащуком Дня громади. У останній четвер місяця відтепер керівники громади Уманщини, а їх у нашому оновленому районі 12, будуть збиратися у населених пунктах щоразу інших громад та обговорювати наболілі проблеми, шукати шляхи їх вирішення, ініціювати пропозиції, що мають сприяти розвитку сіл та міст району. Перший такий захід відбувся 27 травня. Гостей приймала Паланська сільська громада, а саме село Берестівець. На прикладі саме цього населеного пункту, що був визначений свого часу кращим селом області, наочно можна переконатися, що результат – це лише спільна робота жителів, керівника сільськогосподарського підприємства та влади. Роботу та проблеми Паланської громади презентував голова Руслан Яремчук. Нашим ОТГ зараз надзвичайно складно, і ми в більшості боремося або пробуємо вирішувати одні й ті самі проблеми, і в нас між собою не завжди добра комунікація, тому що досвід, бо в когось вдається вирішувати ці проблеми набагато швидше і краще, а хтось трошки запізнюється. От саме перше, це коли ми починали формувати наші старостинські округи і свої апарати. Кожен старався десь взяти найкращий досвід, об'єднатись, зрозуміти. І вийшло, що на базі Уманського великого району були зовсім різні підходи до формування навіть і старостинських округів по кількості діловодів, по кількості старостатів. Абсолютно різні підходи і до формування апаратів. І сьогодні вже, мабуть, ви всі слідкуєте за тим, що обласна державна адміністрація пробує виважено підійти до витрачання коштів апаратами кожної об'єднаної громади в відповідності до доходів, які вона отримує, хоча це неправильно, треба було б в кінці рахувати від видатків, але рахують сьогодні від доходів. І ми так бачимо, що найуспішнішими в нас громадами по питанню ефективності роботи є все-таки міські, тому що апарат сконцентрований на велику густоту населення, і в деяких громадах у нас, якщо не помиляюсь, майже до 40 чи до 50% коштів йде на апарат. Багато рекомендацій стосовно того, що давайте попрацюєте з землею, давайте піднімете місцеві податки і збори. І зараз, мабуть, кожна громада якраз акцентується на тому, щоб поставити збалансовані місцеві податки і збори для того, щоб, можливо, навпаки зацікавити до себе інвесторів, хоч це в наших умовах реально просто надскладно, тому що особливо з сільхозвиробниками у нас дуже просто, вони в принципі тримаються кожен за ту землю, яку на сьогоднішній момент обробляють, і маючи загрозу перед початком ринку, ще більше концентруються фінансовий ресурс для того, щоб зрозуміти, чи вони будуть конкурентно здатні, бо в нас своїх же агрохолдингів немає. А інших виробників там дуже складно до себе затягнути, бо є проблема і з трудовим ресурсом, з комунікаціями, мається в увазі інженерні, тобто не можемо ми похвалитися, що в наших громадах є великі потужності електроенергії, є забір води, є каналізація, і тут ще ми непривабливі для великих інвесторів. Мале, середнє підприємництво – це над тим, що ми маємо працювати. І тут кожна громада ставить такі податки, щоб не додавити хоча б своїх. І вони знову ж таки різні. От ми порівнюємо себе часто з містом Уманів, тому що розуміємо, що ми проміські. Тим більше ми маємо надскладну проблему у нас, наших платників податків фізично дожимають, щоб вони перереєструвалися в місто Умань найбільші. Це навіть не заманюючи відсотковими ставками податків, які вони сплачують, а просто відрізаючи їх від комунікації. Через то є і така цікава річ, як співпраця міських і, мабуть, сільських і селищних громад. Ну і робота депутатів Верховної Ради теж досить цікава. Це стосується, мабуть, більше регіону Уманського, тому що в інших, мабуть, далі від Умані територіальних громад немає такої проблеми. Є, будуть, кажуть, зала кажуть, що будуть. Зараз дуже болюче питання освіти.
Кожна громада підходить по-різному до цього і так як одні відстрочують, в інших на це немає часу, інші зараз уже від районів отримали в принципі майже реорганізовану освіту, в інших зовсім ні. От, припустимо, Паланська громада, вона наднеефективна по освіті. Ми там в червоній зоні, всі наші сусіди більш-менш добре, хтось, по-моєму, це Бабанка у нас тільки в жовтій, всі остальні навіть в зеленій зоні по рейтингу Міністерства освіти. Учасникам Дня громади представили стратегію розвитку освіти Паланської громади, обговорили також інші важливі питання. Сьогодні ми проводимо перший захід «День громади», ініційований Уманською районною державною адміністрацією. Мета цього заходу – це перш за все, щоб консолідувати об'єднані територіальні громади Уманського району для вирішення спільних цілей, стратегічних цілей, якими безпосередньо є соціально-економічний розвиток району, це спільна участь в реалізації проєктів соціально-економічного розвитку, ну і також обмін досвідом по вирішенню проблем. Формуючи програму сьогоднішнього заходу, то ми включили такі важливі питання, як реформування сфери освіти, яке є досить складним питанням. Зокрема, сьогодні Паланська об'єднана територіальна громада презентувала власну стратегію розвитку освіти, що було дуже цікаво для інших об'єднаних територіальних громад. Також в програму включили питання розвитку первинної медико-санітарної допомоги, також такі важливі питання, як санітарно-епідеміологічний захист населення Уманського району. Мета заходу, як я вже якраз і говорив, це спільними зусиллями реалізувати які позитивні кроки, які сприятимуть розвитку економіки району, наданню соціальних послуг, адже основна мета функціонування органів місцевого самоврядування, державної влади – це наблизити якісні послуги для населення. Керівники громад підтримали проведення такого формату живого спілкування. Також учасники були у захваті від Берестівця. Надзвичайно приємно, дуже був вражений. Надзвичайно пощастило в цьому населеному пункті із такими товаровиробниками, які підтримують всіма силами такий населений пункт цей. Дуже привітні, добрі люди. Враження надзвичайно аж переповнюють. Я бажаю цьому населеному пункту тільки процвітання і щоб люди зрозуміли, що таких товаровиробників не так багато в нас в державі, і таких товаровиробники потрібні в кожному населеному пункті. Я думаю, що започаткування районної адміністрації таких зустрічей – це добра справа. І добре, що вони будуть проходити в кожній громаді по черзі. Це і активізує нас, і активізує для того, щоб створювати все кращі і кращі умови. Але я думаю, що кожна зустріч має бути тематичною, і мають бути запрошені не тільки голови, а і спеціалісти по тій тематиці, по якій проходить ця зустріч. Оце єдине зауваження. Якби вам сказали, що завтра буде проходити у вас така зустріч, яку б ви тему запропонували, яка була б актуальна для громад? Сама перша тема – це благоустрій, яким чином його організувати, яким чином організувати роботу комунальних підприємств по благоустрою, по водопостачанню. Я вважаю, що це на часі, і проблеми є в кожній громаді з цим. Надзвичайно важливі такі зустрічі, тому що в кожного із громад, звичайно, є якісь проблеми, і от саме в такому форматі ми їх можемо вирішити. Паланка стала першою громадою, де був проведений День громад. Ми поспілкувалися з головами об'єднаних територіальних громад. У нас є вже кілька заявок. Першою заявкою поступила від Паланської об'єднаної територіальної громади. І вона знаходиться найближче до Умані. Це наш такий сьогодні пілотний проект. Так що тому ми відповідно це організували на запит Паланської громади. Наступний захід буде відбуватися в Іванківській громаді на Маньківщині. Заходи такі відбуватимуться кожен останній четвер місяця. Дуже багато ви сьогодні акцентували на те, що представлена стратегія розвитку освіти. Скажіть, будь ласка, які найбільші виклики тут для всієї громади Уманського району є? Як би ви рекомендували в цьому питанні, це дуже болюче питання для громадськості, підходити до вирішення цього питання громадам? Які тут можуть бути рекомендації, поради? В чому тут можна шукати спільні рішення? Найбільші виклики – це, безумовно, низька демографія, особливо в сільських населених пунктах.
А мета саме освітніх змін повинна бути якість освіти, адже це діти, це майбутнє України, тому громади, формуючи власні стратегії розвитку освіти, вони в першу чергу повинні бути зосереджені на тих кроках, які сприятимуть покращенню якості освіти. А якість освіти – це і хороші педагоги, щоб забезпечували якісний освітній процес, це і матеріально-технічне забезпечення, адже в 21 столітті складно вже уявити освіту без інтерактивних панелей. Тут навіть не йде мова про те, що школи повинні бути теплими, комфортними для дітей. Ну, на жаль, така ситуація, і вона зараз не тільки в Уманському районі, вона по всій Україні, навіть по всій Європі, що народжуваність зменшується, і по громадах є ситуація, якщо законом дозволено, що для того, щоб клас функціонував, повинно бути не менше 5 діток, то є заклади освіти, які якраз там близько 5 і є, ну, але таки школа тоді вона, якщо рахувати витрати на одного учня, якщо вони в середньому в великих містах там становлять порядка там 12-15 тисяч гривень, для таких міст, як Умань, там біля 20 тисяч гривень, то в селах є школи, де витрати на одного учня становлять по 70 тисяч гривень і навіть більше. Мова тут не йде про те, щоб зекономити кошти, просто що якщо, наприклад, громада на малокомплектну школу витрачає на одного учня по 70 тисяч, то відповідно десь недоотримується і якість освіти, адже ці кошти вони йдуть на комунальні послуги, вони йдуть на утримання самого приміщення, а не на якість освіти. Давайте згадаємо, коли там педагоги громад останні там їздили на якісь семінари, хоч взяти хоча б там такі великі міста, які їх проводять, як Одеса, як Київ, не говорячи вже про те, щоб вони навчалися десь за кордоном. Ще одна проблема, з якими зараз зіштовхнулися особливо громади Уманського району, це зміни посеред бюджетного року, відток бюджетних коштів, коли підприємства перереєстровуються в інші громади, в інші. Як тут громадам оперативно, до кого звертатися, юридичні, як шукати шляхи вирішення? В Уманську районну державну адміністрацію надходять такі листи. Тут, звичайно, повинен попрацювати законодавець, і в Верховній Раді, наскільки я знаю, є такі законопроекти, які стосуються саме бюджетного законодавства, щоб платники всередині року не покидали громаду і не переходили в іншу громаду. Адже це розбалансовує бюджет, і тоді, відповідно, не зможуть громади там забезпечити навіть захищені видатки. На жаль, в Уманському районі є такі факти, що з менших громад платники почали сплачувати податки в місто Умань. Чи це вони за власним бажанням, чи там їх хтось попросив, я це, в принципі, не коментуватиму, хоча надходять листи від об'єднаних територіальних громад. У нас зараз зменшення пішло, якщо рахувати, то Полонська громада, Маньківська громада, Христинівська, Монастирищенська, Дмитрушківська, причому воно суттєве. Чи вдалося вам вже побувати в усіх громадах, перейнятися проблемами кожної з цих громад і винайти такі спільні проблеми, над якими зараз працює райдержадміністрація? Уманський район, він дуже комфортний, він зав'язаний. Я вже так порахував, що за один день можна об'їхати і попрацювати у 8 громадах. Це якщо виїхати з Умані, завітати у Дмитрушківську ОТГ, пізніше на Маньківщині, у Маньківську, Буцьку, Іванківську, тоді далі на Жашків, Баштечки, Монастирище, Христинівка і повернутися назад в Умані, ще можна заїхати в Паланку. Зараз по програмі президента велике будівництво робиться в області дуже багато доріг. Як минулого року було зроблено 224 кілометри капітально, цього року буде зроблено порядка 250 кілометрів. Хто зараз їздить на Черкаси, то може оцінити, порівняти, як було кілька років назад і як зараз. Багато доріг робиться і по нашому району. Наприклад, та сама дорога Т-02-02, яка веде в сторону Бершики, то роботи вже там розпочнуться в найближчі тижні. Також зараз виготовляється проєктно-кошторисна документація на дорогу Т-2403. Це такі назви доріг, яка Орагівка, Христинівка, Монастирище, Жашків.
І я сподіваюся, що в цьому році деякі ділянки цієї дороги будуть зроблені. Звичайно, не всі, але те, що виготовлена проектно-кошторисна документація, це дає такі серйозні підстави стверджувати, що протягом цього і наступного року ця дорога буде зроблена. Обмін думками, досвідом, пошук спільних рішень має згуртувати громаду Уманщини у цілому. Цей захід більше потрібний для керівників громади і структурних підрозділів громад, тому що часто громади мають спільні проблеми і кожна громада шукає свої шляхи для вирішення. Зрозуміло, що кожна громада має свою специфіку, але в більшості поверхнева, принаймні, тематика проблем могла б вирішувати спільно. Крім того, є дуже багато проблем, які вирішити кожна громада окремо не зможе. В тому числі, наприклад, ми сьогодні багато уваги приділили освіті, створення профільних закладів. Фактично ні одна сільська чи селищна громада сама не вирішить це питання. І сьогодні там звучали деякі пропозиції по Маньківці. Думаю, наступна саме нарада, уже коли буде сконцентровано питання, які будуть обговорюватись, уже фактично буде працювати над тим, заради чого сьогодні ми, в принципі, перший раз і збирались, для того, щоб обговорити можливі напрямки роботи саме такого формату зустрічей.